Найпрестижнішу нагороду серед українських виробників хмільних та безалкогольних напоїв «Бурштинову зірку» отримала тернопільська корпорація «Опілля». Її вручили на традиційному святі хмільного напою, що відбулося наприкінці серпня у Києві. Конкурс відбувається щорічно під егідою галузевої компанії, що об'єднує українських виробників хмільних та безалкогольних напоїв. Бурштинову зірку «Опілля» отримало за найбільше зростання виробництва у 2016 році, що склало 67,5% порівняно з попереднім роком. А це найкращий результат в Україні. Нам надзвичайно приємно і ми дуже пишаємося тим фактом, що цього року ми здобули найвищу перемогу серед усіх конкурентів, котрі працюють разом з нами на ринку хмільних напоїв. Для нас це надзвичайно велика перемога і досягнення. Разом з бурштиновою зіркою золоту медаль за високу якість отримало «Опілля Фірмове». Срібними медалями нагороджено «Опілля Гайдамацьке» та квас «Опілля Домашній». Оцінка продукції відбувалася за участю професійних дегустаторів з України, Білорусі та Молдови. Для нас це є результат більше ніж 400 людей, котрі працюють в корпорації «Опілля», і також більше ніж 1000 людей, котрі працюють над дистриб'юцією та розповсюдженням нашої продукції по цілій Україні. Це є велике досягнення для нас. Ми збираємося тільки нарощувати наші обсяги виробництва і пропонувати нашому клієнту лише найкращу продукцію, на котру він заслуговує. А цього року корпорація «Опілля» стала найбільшим платником податків на Тернопільщині. На досягнутому зупинятись не збираються. Але попри те, що обсяги виробництва хмільних напоїв планують збільшити, якість залишиться та сама. Гурмани і надалі зможуть насолодитися справжнім живим напоєм, виготовленим за класичною давньою технологією виробництва.